Вітаю глядачі телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. Дивіться у випуску. Міськрайонний суд виніс вирок двом обвинуваченим у вбивстві тернополянина Віталія Гнатишина. Сергію Терендеху – 10 років ув'язнення, Володимиру Біляшевичу – 7. Нові маршрути громадського транспорту Тернополя презентували в міськраді. Планують ввести 2 нових маршрути, 5 змінять, ще 3 скасують. У Тернополі поліцейські презентували мобільний додаток «Дія». У нього можна закачати електронний варіант посвідчення водія, а з березня буде доступний електронний варіант паспорта. Міськрайонний суд виніс вирок двом обвинуваченим у вбивстві 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина. Сергію Терендеху – 10 років ув'язнення за 2 статтями Кримінального кодексу України. Хуліганство, скоєне групою осіб, та умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу – 7 років ув'язнення за 3 статтями. Це погроза вбивством, хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї та носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Більше про вирок в сюжеті Любові Гадомської. Почути вирок суду прийшли майже півсотні осіб. За словами матері загиблого Галини Гнатишин, з ними був лише адвокат та 3 друзів Віталія. Всі інші прийшли підтримати обвинувачених. Громадський порядок у залі суду забезпечували 10 правоохоронців. Про це повідомив керівник управління служби судової охорони Едуард Кольцов. Вирок підсудним суддя Юрій Зубановський зачитував упродовж майже 2,5 годин. Значить, Біляшевичу Володимиру Сергійовичу остаточне покарання у виді позбавлення волі на строк 7 років. Терендеха Сергій Миколайович визнати винуватим вчинення кримінальних правопорушень, передбачити на 221 статті 296 Кримінального кодексу, та призначити йому завдане кримінальне правопорушення покарання. За частину 2 статті 121 Кримінального кодексу України на 10 років позбавлення волі. Вирок суду набере чинності 8 квітня цього року. Про це по завершенні судового засідання повідомила суддя-спікер Анна Мостецька. До 8 квітня 2020 року Біляшевич Володимир Сергійович перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом, як раніше визначалося ухвалами слідчих суддів. Крім того, Терендех Сергій Миколайович до цього ж строку буде утримуватися під вартою. У учасників даного кримінального провадження на даний час є 30 діб для подачі апеляційної скарги до Тернопільського апеляційного суду. Мама Віталія Гнатишина вирок суду коментує так. Та стаття, котра була по нанесенню важких тілесних ушкоджень, 121 частина, друга, вона залишилася. І це максимальний термін їм покарання по цій дані, по цих статтях. Ну, тому ми ніяких претензій не маємо, тому що вони повинні сидіти. Адвокатів Сергія Терендеха на суді не було. Захисник Володимира Біляшевича Максим Майка від коментарів відмовився. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, Віталія Гнатишина побили в ніч на 30 червня 2018 року біля нічного клубу «Алюр» у Тернополі. Через 9 днів він помер у лікарні. Перше судове засідання відбулося 5 листопада 2018 року. Поліцейські Тернопільщини встановлюють особу чоловіка, якого вчора ввечері збив потяг. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, загиблого знайшли на рейках між станціями Цебрів-Озерна на Зборівщині. Тіло чоловіка на залізничній колії виявив о 21:29 машиніст електрички та близько 22 години зателефонував на лінію 102. Він повідомив диспетчера, а той викликав поліцію та швидку. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група Зборівського відділення поліції, де було з'ясовано, що між рельсами знаходився труп невідомого чоловіка віком близько 45-50 років. Згодом поліцейські встановили і поїзд, який, власне, і збив цього чоловіка. Поїзд на момент його встановлення вже знаходився у місті Львові, це пасажирський потяг. Водій не відчув, можливо, не побачив, що він збив людину. На потягу, який вже працівники поліції встановили у Львові, знайшли сліди крові, як і на першому вагоні, так і на самому електропотягу. Подію поліцейські внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту, що спричинили загибель людей.
Вона передбачає ув'язнення на строк від 7 до 12 років. Наші кореспонденти сьогодні телефонували до прес-секретаря регіональної філії Львівської залізниці Андрія Везденка. Він сказав, цитую, такі випадки майже 100% трапляються з вини громадян, які порушують правила безпеки поведінки на залізниці. Минулого року на залізничних шляхах на Тернопільщині загинули двоє людей та одна травмувалася. 8 липня близько 9:15 жінка загинула під колесами вантажного потяга в межах станції Тернопіль у селі Біла. Це була 71-річна жителька села Біла. 10 червня на перегоні Перезовиця Тернопіль тепловоз травмував 25-річного чоловіка. Він спав біля колії, був в стані алкогольного сп'яніння. І на цьому ж залізничному напрямку Тернопіль-Березовиця 28 лютого загинув 53-річний помічник машиніста, який перевіряв гальмівну систему вантажного потяга. Тоді машиніст зізнався, що сталося це з його вини, бо він порушив правила безпеки та експлуатації локомотиву, повідомив Сергій Крета. Нові та змінені маршрути громадського транспорту Тернополя презентували сьогодні в Тернопільській міськраді. За словами начальника управління транспорту та зв'язку міськради Олега Вітрука, в Тернополі планують ввести два нових маршрути – автобусний номер 21 і тролейбусний номер 1. Також 5 маршрутів громадського транспорту змінять, ще 3 скасують. Більше про нововведення в транспортній системі міста Соломія Струс розповість. Начальник управління транспорту та зв'язку Тернополя Олег Вітрук розповів, автобусний маршрут номер 1 буде з'єднувати вулицю Лесі Українки і Подоляни. Найперше – це сполучення східного масиву з вулицею Бродівською. Друге – Бродівська, сполучення гуртожитків, будинків, які розташовані на вулиці Бродівській, Лукіновича, швидким шляхом через вулицю Промислову, епіцентр, вулицю Текстильну, в район Подолян та вулиці Морозенка-Симоненка Київської. Ми пропонуємо пропустити цей маршрут від Степана Бандери через вулиці Шухевича у Веселу з виїздом на вулицю Бродівську. На вулиці Веселій, 50 метрів буквально від зупинки, знаходиться управління соціального захисту міста. Впровадження такого маршруту дасть безпересадкове сполучення району Аляски, району вулиці Київської, району другої лікарні, східного масиву, з управлінням соціальної політики. Також розширять маршрут номер 35. Від проспекту Злуки пропустити вулицями Купчинського, Сахарова, Корольова, Стуса. Це дасть нам забезпечення транспортного сполучення району міської лікарні номер 2 та інших лікарняних закладів, які там розташовані, з Київською, Володимира Великого, Симоненка та Подолянами. За словами Олега Вітрука, в Тернополі планують змінити автобусний маршрут номер 31. Першочергово це пов'язано з забезпеченням сполучення вулиць Миру Карпенка, а також Степана Будного з районом лікарні номер 3. Оскільки район, так звана Дружба, обслуговується третьою лікарнею, і для забезпечення додаткової зручності з цього керунку пропонується 31 маршрут, який йшов по Миру, по Карпенка. Далі ми його міняємо, і він іде через вулицю Будного, де зараз багато новобудов, тролейбусну до так званої зупинки магазин «Карпати». 6 автобусних маршрутів планують об'єднати у 3, каже Олег Вітрук. Це номер 12 і 7, номер 15 і 25, номер 29 і 28. Частину маршрутів при формуванні мережі ми вирішили об'єднати з метою більш ефективного використання транспорту і більш повного забезпечення мешканців безпересадковим транспортним сполученням. До прикладу, 12-й маршрут автобусний, він синім кольором позначений на схемі, доповнили частиною 7-го маршруту бувшого, який буде ліквідований. А саме, від Збаразького перехрестя ми пропустили знову ж таки в район лікарняних закладів, розташованих на вулиці Сахарова-Купчинського. Таким чином, мешканці Дружби будуть мати пряме сполучення з даними лікарняними закладами. Заступник начальника управління транспорту та зв'язку Тернополя Антон Марчевський повідомив, що будуть зміни і в маршрутах тролейбусів. За його словами, з'явиться новий маршрут номер 1. Також можуть змінити маршрут номер 5. Зараз за цим маршрутом тролейбус їздить через центр тільки зранку і ввечері. Буде їздити постійно.
Тролейбусний маршрут номер 1, він вже в нас кілька місяців існує, але ми його кілька разів впродовж цього періоду змінювали, починаючи від вересня місяця. І ми вирішили зупинитися на варіанті вулиця Довженка, ринок, центральний ринок із заїздом на зупинку автовокзал. Це такий, маємо, короткий маршрут, який сполучає східний масив з центральним ринком і автовокзалом в обидві сторони. Тому що раніше, от зараз ми маємо тролейбусний маршрут номер 5, і, наприклад, якщо людині потрібно до автовокзалу, то прямого сполучення немає, є тільки зупинка Збруч біля центрального ринку, і далі людині доводиться йти пішки. Зараз ми маємо це сполучення в обидві сторони, і таким чином, ну, взагалі, це є новий маршрут. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися про зміну маршрутів громадського транспорту в Тернополі, говорять так. Ну, я не знаю маршрут 15-ї, тому не можу сказати, чи це буде зручно, чи не зручно. Наразі мене 25-й маршрут влаштовує. 15-й дуже гарно ходить, мені подобається. Я частіше їжджу на Дружбу, чи в Кутківці. От, і мені б хотілося, щоб він їздив по старому маршруту. Добре, щоб було, якщо б з східного масиву йшов прямий на Подоляни. Теж було класно. Соломія Струз, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Олега Вітрука, ці зміни ще не затверджені. За новими маршрутами, автобуси і тролейбуси курсуватимуть не раніше квітня цього року. Нову транспортну модель Тернополя розробляла німецька компанія у грудні 2018-го, каже Олег Вітрук. У Тернополі поліцейські репрезентували мобільний додаток «Дія». Відтепер водіїв, які мають цей додаток, патрульні не штрафуватимуть за відсутність водійського посвідчення та документа про реєстрацію автомобіля. Зареєструвавшись в цьому додатку, тернополяни можуть пред'явити електронний варіант цих документів. Про це сьогодні розповів командир батальйону патрульної поліції області Павло Денькович. У березні також через цей додаток можна буде пред'являти паспорт, розповів начальник міграційної служби області Ярослав Давибіда. Як зараз працює додаток «Дія», з'ясовувала Діана Ярошенко. Штраф за відсутність посвідчення водія та реєстрації авто складає 425 гривень, розповів командир батальйону патрульної поліції області Павло Денькович. За його словами, тепер, якщо водій пред'являє документи через додаток, його не штрафуватимуть. Якщо раніше, так, обов'язковою умовою, згідно правил дорожнього руху, закону України про дорожній рух, було саме передати або пред'явити для перевірки посвідчення водія свідоцтво про реєстрацію та поліс обов'язкового страхування. Так, сьогодні це дещо чуть відходить на задній план. І ми можемо за допомогою даного додатку пред'явити, так, є посвідчення. Тобто електронне посвідчення. Всі патрульні області мають планшети, за допомогою яких можуть перевірити документи через «Дію», каже Павло Денькович. І відповідно серія і номер посвідчення, так, від застосунку підтягує на планшетний пристрій. Як наслідок, так у нас вибиває посвідчення водія, ким і коли видано, серію номер, дані водія. За словами Павла Деньковича, додаток «Дія» в Україні презентували 6 лютого. Патрульним поліцейським області водії електронні документи ще не пред'являли. Тернополянин Володимир Сушко каже, додаток вже встановив. Мені було цікаво перевірити, чи підтягнуло мої дані. Ну і був здивований, що за допомогою цього додатка я дізнався, що мої водійське посвідчення моє, на жаль, втратило свій термін придатності, його потрібно поновляти. Ростислав Баглей додаток «Дія» встановлювати не планує. Я не бачу крайньої необхідності для того, щоб його встановити. Ну, особисто я не бачу, тому що кожна людина завжди з собою має бумажник та має якісь права. Це міграційна служба області. Начальник Ярослав Давибіда каже, з березня «Дія» також буде відображати паспорт. Що стосується Державної міграційної служби, ми очікуємо навесні, що буде ID-картка. Це паспортний документ у вигляді ID-картки, тобто він буде відцифрований. Тобто всі власники ID-карток також будуть користуватися в цій програмі «Дія». За словами Ярослава Давибіди, «Дію» потрібно скачати на смартфон через сервіс завантаження додатків та ідентифікувати себе через додаток вашого банку. Тоді «Дія» завантажить ваші документи.
Перш за все, потрібно, щоб був закачаний. І зразу заходячи, тобто, в мене посвідчення водія. Також тут ще є, тобто, який, якщо є власником транспортних засобів, зразу відображається свідоцтво про реєстрацію цих транспортних засобів. Можна його також розширювати, тобто повний. Для, якщо взяти для працівників, ну, в першу чергу там, патрульної поліції, коли зупиняють, їм потрібно відкривати в QR-коді, що вони на своєму планшеті скачують, і в них відображалася реальна інформація про дану особу. Павло Колесніков – доцент кафедри безпеки правоохоронної діяльності економічного університету. Каже, мобільний додаток «Дія» – це складова проєкту «Держава в смартфоні». Той масштаб програшу кібервійни, який вже всі визнали давним-давно, в цих умовах створювати єдину систему інформації, а власне оцей сайт, про який йдеться мова, про який ведуть мову в процесі створення системи «Дії», він передбачає створення єдиного простору, де буде збережена ця інформація. І мене як громадянина дуже цікавить одне просте запитання. Хто буде нести персональну відповідальність за збереження даних цього сайту? Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, «Дія» – це додаток і сайт, що об'єднають в єдиному електронному вікні всі послуги, які надає держава громадянам і бізнесу. Ці послуги можна буде отримати через смартфон. Це проєкт «Держава в смартфоні», який презентували 27 вересня 2019 року. Він має спростити та прискорити взаємодію людини з державою, каже Михайло Федоров. Дві книги для дітей шрифтом Брайля репрезентувала письменниця Ірина Мацько в Центральній міській бібліотеці Тернополя. Одна з книг – «Соломійка в країні байдужості», друга – авторська збірка «Вузлих казок». Це Надія верстає з Чорткова. Дівчинці 9 років. Вона одна із тих, хто озвучував цю книжку. Казку писали разом з письменницею Іриною Мацько і озвучували учасники проєкту «Історії тих, хто бачить серцем». Це 8 дітей з Тернопільщини із вадами зору. Я її озвучувала про Соломійку. Ще був такий містер Кіт. Дівчинка сьогодні отримала у подарунок цей примірник. Каже, читатиме вдома. Показує, що вміє читати шрифтом Брайля. Ранок був навди в вежу сонячний. В озвученні книжки Надії допомагала мати. Вона запросила, ми приїхали в студію, і ми навчили на пам'ять кілька там реплік цієї собачки, і плюс ще ми озвучили частину автора. Це ще одна учасниця проєкту «Історії тих, хто бачить серцем» – восьмирічна Ірина Лупійчук із Великих Гаїв Тернопільського району. Дівчинка розповідає, як озвучувала казку. Мама мені казала слова, а я просто повторяла за нею. Там йшлося про те, як Соломійка врятувала всіх, і мисливець став хорошим. Я би хотіла ще озвучувати такі книжки, мені дуже сподобались. «Соломійка в країні байдужості» – книжка про те, чому байдужість – це погано, каже Ірина Мацько. За її словами, головна героїня разом з котом ідуть рятувати світ від байдужості. Казку писала торік. Книжка без ілюстрацій, лише текст шрифтом Брайля. Видали її безкоштовно у Луцьку. Письменниця розповідає, кожна дитина, яка брала участь у створенні видання, отримає примірник. Ще одна книжка для людей із вадами зору, яку репрезентувала Ірина Мацько – «Вузлик казок». Її видали у Харкові. До видання увійшли 4 книжки Ірини Мацько. Це пригоди дубового листочка, голочка і подушечка, медовий сухарик і тік-так. Ініціатором був Володимир Вакуленко, письменник з Харкова, який зініціював вихід у світ таких книг шрифтом Брайля українських письменників. І моя книжка була, моя збірка була першою в тому проєкті, який він ініціював. Я надіслала казки, і вже там реалізовувався цей проєкт. Ця книжка, ну, чим така цікава, те, що тут є і шрифт Брайля, і є шрифт звичайний. І крім того, тут ще є ілюстрації. Вони теж протиснуті тут, і їх можна відчути. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться о 20:30.